Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Разом зі мною Тетяна Миснікова. На початку коротко про головне. У Миколаєві 72 житлових будинки та об'єкти соціальної сфери залишились без тепла. У центральному районі міста Миколаєва затопило підвал 5-поверхівки. За вимагання грошей у громадян правоохоронці затримали одного із членів угрупування. Стежте наживо за прямим ефіром на нашому сайті та на сторінці у мережі Facebook. Пряма трансляція триває. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаєві 72 житлових будинки та об'єкти соціальної сфери залишилися без тепла через аварію на теплотрасі. Олександра Багрова мешкає за адресою Шнейерсона 2А. Каже, вчора ввечері вдома стало холодно. Тільки одягнені і включаємо газ. Вдома ходимо лише одягнені. Вмикаємо газову плиту, аби усюди було тепло. Оце ми так гріємося. Роботи по ліквідації прориву на теплотрасі на перетині вулиці Московської та Адмірала Макарова відбуваються з минулої ночі. Планувалось підключити споживачів до тепла до 12-ї години 4 січня, потім до 16-ї години, а після того головний інженер Миколаївської ТЕЦ Федір Шевченко телефоном повідомив журналістам Суспільного, увімкнуть до 18-ї години. Є деякі технологічні обмеження, порушення яких може призвести до ще гірших наслідків. Тому ми проводимо все згідно регламенту. Прорив локалізували о 14-й годині і розпочали заповнення ділянки теплової мережі. Будемо намагатися, щоб до 6-ї години вечора всі споживачі були підключені. Були деякі нюанси, трошечки звилася вода в зворотньому трубопроводі, тому прийшлося і його трішки заповнювати. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Станом на 19-ту годину Миколаївська ТЕЦ виконала підключення всіх житлових будинків та соціальних об'єктів. Про це повідомив головний інженер Федір Шевченко. У одному з будинків Миколаєва проблеми з дренажною системою. Через це майже усі підвальні приміщення затоплені. Мешканці змушені вирішувати проблему самостійно. Чому, дізнавалися наші кореспонденти. Будинок по вулиці архітектора Старова, 4К, новобудова. Перші мешканці заселилися у 2016 році. Вже за рік люди побачили у підвалах воду. Виникла проблема у нас з підвалами та дахами. Виявилось, що під будинком проходять ґрунтові води і поверхневі води, наскільки потім стало відомо. Мешканці розповідають, борються з потоком самостійно ледве не щодня. Вода стікає з стіни і набирається плином. З прошлого декабря цим займаємося. Через день, через два. Приходимо, щотки, відра, все, весь свій інвентар. Гоним воду туди, на отут приямок великий, басейн. І потім по 2-3 відра на чоловіка і виносимо. Люди говорять, зверталися до компанії-забудовника, аби усунути неприємні наслідки. Дзвонили, ходили, от тут рядом знаходиться їх офіс. Ми обращались письменно в марті або в маї місяці. Вони нам давали письмо. Ігор Пасічний – один з мешканців цього будинку. Каже, будівництво виконано неякісно. Ми неоднократно обращалися до застройщика Кані Петровні по поводу Ми неодноразово звертались до забудовника, до Ганни Петрівни, стосовно якості гідроізоляції. Вона стверджувала, що зворотня посипка з пошаровим ущільненням здійснювалася згідно з державними нормами. Але ось, як видно, на асфальті місця, які просіли, а також вздовж будинку було просаджене вимощення, що підтверджує факт того, що роботи були виконані неякісно. Мешканці будинку говорять, вимушені постійно слідкувати за рівнем води, інакше можуть статися невиправні наслідки. Щоб не допускати якихось критичних моментів впливу агресивної води, тому що згідно лабораторних досліджень вода агресивно впливає на бетони. Незадоволені люди і ситуацією, яка виникла на даху будинку. Там утворилися щілини, де накопичується волога.
между кирпичами затекало. Получается, вот такие вздутки вот образовались. Инженер застройщика сказал, что да, мы об этой проблеме знаем, при монтаже мы это все озвучивали, но вот так решили сэкономить. Как эти вопросы решаются, вон видно на второй секции. Локально решили этот вопрос. Дім побудувала компанія «Товариство з обмеженою відповідальністю «Парадіз ЛТД». Поспілкуватися з керівництвом не вдалося. Нам відповіла представниця відділу продажу. Назвати себе відмовилася. Смотрите, директор був десь після 8-го числа. А у зв'язку з чим його зараз немає? Відпустки. Ольга Савицька – юрист. Говорить, мешканцям будинку буде нелегко вирішити цю проблему. Необхідно провести, по-перше, технічну експертизу, на питання якої поставити наступні питання. Чи були порушення при забудові і що необхідно зробити, щоб їх усунути. Потім при отриманні висновків експертизи в них є два шляхи для того, щоб вирішити цю ситуацію. Перше, це наймати підрядну організацію та потім стягувати з забудовника збитки, якщо це вина забудовника, буде висновок експертизи саме про це. І друга ситуація – звертатися до забудовника для усунення порушень або звертатися до суду для того, щоб забудовника зобов'язали усунути вказані порушення. Після 8 січня ми ще раз зв'яжемося з керівником компанії-забудовника, аби почути його думку стосовно цієї ситуації. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. 3 січня у Заводському районі працівники слідчого управління, оперативники управління Служби безпеки України затримали одного із членів угрупування, що вимагали гроші у громадян. 22-річного хлопця затримали одразу після передачі йому 54 тисяч 500 гривень. Речник управління Служби безпеки України Андрій Середич говорить, що члени угрупування працювали як на території Миколаївської області, так і за її межами. Загалом діяльність цієї групи рекетирів полягала в тому, що вони штучно на пустому місці створювали конфлікт з підприємцями, а потім під приводом того, що чинитимуть фізичний тиск, вимагали закрити цей інцидент грошима. Так сталося і в цьому конкретному випадку, до того часу, поки до цієї ситуації не долучилися представники правоохоронних органів. Затриманий відмовився від обвинувачень та нічого не коментує. Ви знаєте, за що ви затримані? Без коментарів. Це ваші гроші? Один із зловмисників затриманий, йде така рутинна, але методична робота по притягненню решти членів цього групування до відповідальності у рамках відкритого кримінального провадження за частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні близько 16:00 автомобіль Toyota Camry збив жінку, яка переходила дорогу на пішохідному переході. Сталося це на проспекті Центральному. Авто рухалось зі сторони вулиці Соборної. Після наїзду жінка не могла рухатись, тож на медиків чекала, лежачи на проїжджій частині. На місце події прибули лікарі і поліцейські. Жінку направили до лікарні швидкої медичної допомоги. На Миколаївщині в найближчі дні очікується погіршення погодних умов. За повідомленням синоптиків Українського гідрометцентру, в Миколаєві оголошено штормове попередження. Пориви вітру 15-20 метрів на секунду, на дорогах ожеледиться. Проте південний циклон Миколаївську область омине. Ситуацію щодо погодних умов у Миколаєві прокоментував провідний синоптик Миколаївського гідрометеорологічного центру Роман Мурмило. Він зараз тільки зароджується над Егейським морем. Надалі він через Крим
буде просуватися при Азові і далі Запорізька і Східні області України. Нас цей циклон Миколаївську область не зачепить. Буде невеликий місцями по області сніг випадати. Єдине, що буде посилення вітру. Тобто вітер буде некомфортний і протягом наступного дня буде температура падати. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканал Миколаїв, на YouTube-каналі та слухайте на хвилях українського радіо Миколаїв, частота 92 FM. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам мирного вечора, побачимось!